Поля, всіяні скелетами ураганів та градів, до вибуху начинених касетними боєприпасами, розбите вщент село, мертва корова, яка загинула від уламків мін чи снарядів недавно. Діставатися до позицій на нулі на цій ділянці фронту дуже непросто. Не так через ворожі артобстріли, які тут практично не стихають, як через важку дорогу, яку подолає не кожен транспортний засіб. Особливо, коли цей шлях розмивають дощі. Машина дуже добра. Ми її використовуємо як підвоз, так і евакуацію людей. Практично, в принципі, чуть-чуть дороговато в обслуговуванні, але вона компенсує те, що вона робить цю роботу, які другі машини не можуть зробити. Маленька маневрена з гарним апетитом до 20 літрів солярки на сотню кілометрів. Ця баггі часом єдине авто, яке може прорватися на дальні позиції. Вона вигрібає з будь-якого болота і тікає від будь-яких обстрілів. Ця баггі тут на вагу золота. Це сама ефективна машина, яка, в принципі, в нас є. В плані тому, що на гусеничній техніці і на крупногабаритній техніці, такі як Урал і ще щось, ми на позиції дуже близько не можемо під'їхати, тому що її побачать, почують і одразу будуть відпрацьовувати. А на цій ми швидко під'їхали, зробили свою роботу, там продукти, БК, там людей підвезли. 5 пасажирів – не межа. Якщо потрібно замінити піхоту, до баггі ладнається причеп. Людей в прицепі везли. Вона не захищена, але вона в плані маневрів ефективніша, ніж та, що буде захищена. Ми на ній швидше можемо їхати, ніж на броньованій машині. І по факту ми не загрузнемо там, де другі машини можуть загрузити. Ось вони, ці дальні позиції, куди, долаючи непрохідне болото, добираються армійці. Саме тут, а ще на сусідньому плато, на початку зими відбулася одна з найзапекліших битв на цій ділянці фронту. Між бійцями батальйону К-2 54-ї механізованої бригади та сотнями вагнерівців, які намагалися прорвати тут оборону армійців. Щоправда, до лінії оборони найманці не доходили. Їх уміло приземляли на підходах. Сама по собі ця позиція не була важлива. Але от якщо противник там пройде 200-300 метрів вперед, то це вже буде якась критична точка. Могли б бути деякі негаразди в майбутньому, в стратегічному плані. Бросали людей, як, можна сказати, на м'ясо. Тут їх кидали пачками, а як Вагнер штурмував нас, вони навіть не вивозили, і 300-ті просто доходили на місці, там, де їх поранили. Саме з цього невеличкого окопчика вагнери починали свій маршрут посадкою, намагаючись непомітно підповзти якомога ближче до лінії оборони армійців. Але завдяки роботі богів війни частина з них тут і залишилася, разом з огризками російської форми. Нині ворожа піхота звідси вже не наступає. Рашисти атакують здалеку – авіацією. Ого, так це недалеко відносно. Да. Це відпрацювала авіація по нашим позиціям. Колись це були зелені густі посадки, які сходилися під кутом 90 градусів. Нині лише напівмертва чорна деревина. Саме посадкою, що ліворуч, частина вагнерів підкрадалася до окопів армійців. Ще частина намагалася підійти по прямій. Це позиція була Т-образка, називалася. Ми вели бій з Вагнером. Він нас штурмував з двох напрямків посадки. З лівої і прямо наступали. Тут досі видно сліди Т-72 польських танків, які тоді, взимку, у ході жорстоких боїв за Т-образку, постійно виїжджали на підмогу піхоті. Коли вони захоплювали якісь там наші траншеї або спостережні пункти, вже виїжджали і проводили контратаки, відбивали ті позиції знову. І так було, що декілька разів позиція переходила із рук в руки. Тобто вночі під ранок вони її відбивали у нас, днем ми її повертали, вночі була знову атака. В один із днів в окопи, що праворуч, зайшли аж 3 десятки вагнерів. У Т-72, який виїхав на допомогу піхоті, закінчився боєкомплект. Всі 22 снаряди він розстріляв по ворожій піхоті. Тоді командир танку здійснив те, про що мріяв давно. Командир танку і командир батальйону віддав наказ просто роздавити ці окопи і закопати живцем решту особового складу ворога. Він хотів, і це
вижило. Одного відкопали через 16 годин, тобто він уцілів. 16 годин він провів засипаний в окопі. Ось він, цей найманець, який вижив під землею. Які відчуття після танка? Блестящий. Решта так і залишилися. Хто в землі, хто на ній. Тут досі всюди мертві окупанти. Ті, що біля дерева, каже Качан, підійшли до армійців найближче. Але ми встигли зреагувати і знешкодити їх. Нині ворог щонайменше у кілометрі від цих позицій. Вибивши звідси вагнерів, армійці пішли вперед і закріпилися. Їх уже не атакують російські найманці. Отримавши тут по зубах, окупанти намагаються знайти слабину в іншому місті. Да, вот так вот, с криками «Ура!» и «За Россию!». Какой-то зомби-ленд. Их хуяришь, они лизут и лизут, лизут и лизут. Я не знаю, что у них в голове. А цих росіян піхота 54-ї бригади ліквідувала нещодавно, наприкінці лютого, коли відбивала позиції поблизу Солидара. Ще один. Нині ці окопи виглядають геть по-іншому. Від російського духу їх очистили. Мертвих бійці закопали. Інакше з приходом тепла перебувати тут було б нестерпно. Ворог на відстані 1 кілометра і намагається проводити наступальні дії. Тобто ми тримаємо оборону, тримаємо успішно. Кожен день там з десяток так точно гибне окупантів. На цій ділянці фронту поблизу Солидара росіяни все ще намагаються атакувати армійців, шукаючи слабкі місця. Але не так активно, як кілька місяців